Малий та середній бізнес в Івано-Франківську представляють 25 тисяч підприємців, які сплачують до міського бюджету чималу суму податків та єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду. З нагоди Дня підприємця відбулися урочистості, де відзначили успішних бізнесменів. Традиційно на початку вересня Івано-Франківський міськвиконком організовує свято для підприємливих людей, які створюють свій бізнес самотужки, вкладаючи власні кошти, створюючи нові робочі місця та нову якість у різних сферах нашого життя. Якраз малий та середній бізнес є тим основним фундаментом, на якому базується соціальне благополуччя в країні. Тримати свою справу на плаву, як кажуть, важка щоденна копітка праця. Це треба йти весь час в ногу з часом і знаєте, як кажуть, не попускати. Якщо ти тільки відчуваєш, що ти десь даєш слабинку, зразу бізнес це відчуває. Ну, його треба доглядати як дитину, як любу справу. Якщо філософію цю підтримати, якщо робити все можливе для того, щоб клієнт пішов задоволений, а особливо в сфері послуг, то успіх майже гарантований. Основне, я думаю, у бізнесі це, що йому потрібно приділяти увагу. І, напевно, команда, з якою ти працюєш, напевно, людський ресурс – це одне з найважливіших, що є на сьогоднішній день для успіху будь-якої команди чи будь-якого бізнесу. Міська рада сьогодні створює чимало освітніх та практичних програм для підтримки малого та середнього бізнесу, а особливо для початківців. Є ще багато невикористаних можливостей для розвитку підприємництва. Потребують сьогодні громадяни якісних послуг в комунальній сфері, пошиті одягу, клінінгових послуг, транспортного обслуговування та багато інших. Суб'єктів підприємницької діяльності на сьогоднішній день у нас 25 тисяч. Це дуже велика армія, це найбільший показник на 10 тисяч населення по всіх обласних центрах України. Якщо взяти по надходженню до податків, то цього року вже від єдиного податку, а це основний податок, який сплачує малий бізнес, це 125 мільйонів, майже більше 30 мільйонів, чим минулого року. Тобто є позитивна динаміка розвитку малого бізнесу і те, що в цьому році число підприємців фізичних осіб, юридичних осіб збільшилося на 300 одиниць, це ще раз підтверджує, що є певні умови, які ми стараємося створити у місті для того, щоб малий бізнес працював. Підприємцям в честь їхнього свята вручили відзнаки міського голови, подарували концерт та багато теплих слів вдячності за чесний, відкритий та якісний бізнес, який по кроку наближає все-таки нас до європейського рівня життя.